Приватизація на старті. 800 державних підприємств підуть в руки українським та іноземним інвесторам. Верховна Рада вже ухвалила закон і скасувала заборону на приватизацію деяких із них. Президент України підписав указ, і 500 підприємств незабаром отримує фонд держмайна. Та чи всі пропозиції можуть зацікавити бізнес? І нащо ми позбуваємось державного майна? Ірина Щербак розкаже. Державні підприємства у приватні руки. Президент України Володимир Зеленський робить пропозицію інвесторам. Ці ініціативи дозволять бізнесу розправити крила та дихати на повні груди. Масштабна приватизація в Україні буде наступні 5 років. Ми зменшуємо роль держави в економіці там, де вона не є ефективною. Бізнесу нові можливості, українцям робочі місця. В результаті цього роботи стане більше, зарплати будуть вищі, інвестиції отримуються. Нам потрібно довести всьому світу, перш за все українцям, що ми приватизуємо підприємства чисто, прозоро. Об'єкти, за які держава проситиме менш ніж 250 мільйонів гривень, підуть з молотка на майданчику «Прозоро». Ті, що можна продати дорожче, ніж чверть мільярда, спершу передаватимуть у фонд держмайна, а спеціальні радники організовують приватизацію. Отримуємо інформацію, допомагаємо збирати інформацію на підприємствах. І далі знову рішення про стартову ціну і інші додаткові умови або їх відсутність. Іноземці чекають на чітку пропозицію. Перелік підприємств, які Україна готова передати в приватні руки. Безумовно, вже є інвестори, які готові заходити на український ринок в різні галузі. Це і виробництво продукції, IT-сфера, біотехнології. Також, якщо буде достатньо запасу металу, сталі, Україна може зацікавити всесвітньо відомі компанії в новому для себе напрямку. Це смарт-виробництво, це крок вперед. То перш ніж відповісти так на пропозиції України, іноземний бізнес все добре прорахує. Найважче буде зі збитковими компаніями. Якщо на них хтось і накине оком, то скоріш запропонує помірну ціну. Якщо це не привабливий актив, тобто воно не буде викликати дуже високу ціну. Ринкова ціна, вони продають ці активи, і тоді потім ці нові власники, вони будуть інвестувати, вони будуть розвивати. Неприбуткові, але стратегічно важливі об'єкти з молотка не підуть. До прикладу, заводи з виробництва та ремонту зброї, військової техніки, газотранспортну систему, дороги держава з-під контролю не випустить. Ті речі не можна приватизовувати, навпаки, їх потрібно розвивати в незалежності від того, чи вони є прибуткові чи ні. По всьому має бути стратегія. Коли є стратегія, тоді зрозуміло, що робити. Частина енергетичних державних підприємств має бути приватизованою. Та інвесторам потрібні не лише обіцянки, вони хочуть гарантій. Вони хочуть ринковий підхід, вони хочуть правила гри для всіх однакові. І вони хочуть, щоб ніхто не міг монополізувати ринку чи ринкові відносини. Інвестори не приховують, лякають непрозорі правила. Ринок електроенергії на папері працює, а в реальності держава все сильніше намагається втримати його на короткій мотузці. Ціни на світло для населення контролює держава. А тепер ще й для промисловості тарифи на роки вперед хочуть визначити. Сьогоднішній стан енергетичного ринку, він, скажімо так, не задовольняє потреб економічного розвитку та вільного ринку. Про ризики для інвестицій в енергетику казати більше і жорсткіше іноземці не хочуть. Не критикують виключно з дипломатичних причин, аби не критикувати державу і державних посадовців України. Найбільший ризик для будь-якого інвестора в будь-якій країні – це непрогнозованість дій влади, втручання влади у бізнес, зміна правил для бізнесу після того, як вже домовилися і, відповідно, підписали якісь певні документи. Чиновники запевняють, що інвестори, свої та закордонні, отримають чіткі правила. І вже оголосили, 500 перших підприємств передають фонду держмайна, щоб згодом передати у приватні руки. Ірина Щербак, Віталій Аністратенко, Олександр Давиденко. Сьогодні канал «Україна».